сьогодні в пошуках цікавої теми для проєкту «Зоопарки України» на телеканалі «Фауна». Нашу знімальну групу закинула на південний схід нашої держави. В місто, де я провела 6 щасливих студентських років, навчаючись на кафедрі зоології в славетному універі імені Олеся Гончара. Мабуть, хтось з наших глядачів вже здогадався, так, це місто Дніпро. А точніше, один з його найбільших островів на Дніпрі – острів Монастирський. Привело нас сюди, крім моєї студентської ностальгії, бажання показати вам акваріум, який за своєю будовою не має аналогів в Європі. Акваріум, де крім різноманітної екзотики створений справжнісінький куточок русла Дніпра. Тут ми не тільки станемо свідками життя підводного царства наших річок, але й проникнемо за лаштунки цього дива і побачимо, як це все працює. А проведе нам сьогодні цю екскурсію навчально-науковим комплексом «Акваріум» його директор Микола Миколаєвич Єрук. Добрий день! Добрий день! Розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні побачимо? Сьогодні я проведу вас по холам акваріуму, посмотрим експозицію і немножко проникнемо за куліси. Добре, ходімо з нами дивитися, що цікавого нам тут покажуть. Ходімо. Скажіть, будь ласка, Миколай, а що це за така тварина з таким лагідним обличчям? Це наша гордість, крокодил Гена. Зовут його, як в мультфільмі. А чебурашка в нього є? Чебурашки в нього немає. Живет у нас дуже давно, йому вже більше 20 років. Длина животного где-то 2 метри 70 сантиметрів і весить він около 130 кілограм. А скільки взагалі живуть такі крокодили? В природі вони живуть менше, ніж в неволі. В неволі десь порядка 50-60 років. То він молодий самець? Так, да, він у нас молодий, в повному розвитті сил. Дружини в нього немає? Ні, нема. А скажіть, будь ласка, що Гена у вас їсть? Ми просто з вами його покормимо, і ви все побачите. І так, глядачі, у вас є унікальна можливість подивитися, чим харчується крокодил Гена. Лишайтеся з нами! Скажіть, окрім того, що тут безліч екзотичних риб, отакі великі риби, які ми бачимо в цьому акваріумі, це є особистості, це не просто риба. От скажіть, будь ласка, як вони потрапляють до вас і ну, хто це, наприклад? Це наш європейський сом. Він потрапив до нас з міста Суми. Його там виловили рибаки та він перебував у акваріумі в одного чоловіка. Ми з ним домовились і потім... Ви його врятували, так? Можна так сказати. Від якоїсь сковородки. Це дивовижне хрящове створіння. Хто це він такий? Це в нас стерець. Це риба родини осетрових. Дуже така рідкісна в нас у Дніпрі. Вони чому рідкісні? Вони дуже довго дозрівають до статевої зрілості. І тому, якщо рибаки виловлюють маленьких, то дійсно так до статевої зрілих майже ніхто не доживає. А от такого розміру риба, скільки їй може бути приблизно років? Ну, конкретно ці риби десь приблизно біля 10 років,
Але в свій час вона була також викуплена з зоомагазину. Маленькою ще була, так? Такою рибкою. Але для усіх осетрових розмір водойми, в якій вони мешкають, є лімітуючим фактором. Угу. Тому ця риба, вона ще трошки може вирости, але не буде недостойна таких великих розмірів, як та, що живе в річці. У 10 років якою вона була розміром у річці? Мабуть, приблизно такою ж, бо тут насправді доволі великі акваріуми. А скільки тому взагалі? Поки що воно, її достатнє місце. А скільки взагалі вони ростуть? Десь приблизно, ну максимум десь до 2 метрів. Але такі великі екземпляри в нас майже не трапляються. Це риба, яка призводить чорну ікру, так? Так, усі осетрові, вони призводять чорну ікру. Вона мілка, але має чорний колір, ну, за це й названа. Вона дуже поживна, але дуже дорога, як ви знаєте. Тобто на фермерських господарствах рибних розводять осетрових цілком для того, щоб отримати від них цю чорну ікру. Ну і м'ясо цих риб теж дуже вкусне і корисне. Вкусне і корисне, так. Добре, підемо далі. Я так розумію, це дивовижно дуже екзотична істота. Розкажіть нам, хто це такий? Це в нас червоний змійголов. Як бачите, колір в нього зараз не червоний. Червоним вони названі тому, що коли вони в стадії малька, у всіх оця темна полоса, вона яскраво червона. Потім, коли риба росте, вона змінює забарвлення і така становиться більш темна, зеленкувата. А де мешкають такі красені? Вони мешкають в Азії. Насправді там дуже багато різних видів змієголовів, але конкретно цей – це там в районі Таїланду, Малайзія. Це розмір дорослої рибини? Чи вона ще буде рости? Так, це доросла рибина, це у нас самка, але в природі вона може сягати і більших розмірів, десь приблизно до метра завдовжки. Це рідкісна тваринка, так? Для акваріумів це дуже рідкісна тварина. Бо не кожен чоловік може дозволити собі такий об'єм і таких хижих створінь. Чим ви годуєте таку красу? Насправді ми потім з вами ще погодуємо всіх наших хижих риб, і ви побачите. Але конкретно от змійголова ми годуємо мороженою салакою, вона нарізається згідно раціону до кожного хижака, і він з'їдає свою порцію. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Будемо годувати хижаків разом. А далі про своїх улюбленців нам розкаже екскурсовод цього дивовижного акваріуму Єрух Лариса. Добрий день, Лариса. Розкажіть, будь ласка, про цього дивовижного звіря. Добрий день. Це у нас настоящий промисловий гурамі. Це, на самом деле, любима риба наших посетителей, тому що він на всіх реагує, він дуже активний. І многие думають, що він дружить, цілується або що там ще. На самом деле, настоящий гурамі, он територіальна риба, он растительноядный, но у него есть как бы свой огород, поэтому ему нужно защищать свою территорию, потому что если его растение кто-то скушает, кушать будет просто нечего. Поэтому, когда он видит меня, вас или кого-либо еще, он просто пытается отогнать от своей территории. То есть он нас просто пугает. Хотя с ним вот живут на самом деле еще вот 2 сома, которые маскируются корягой, прикидываются. Он их на самом деле не замечает, потому что они вот маскируются так хорошо и на самом деле не едят его еду. Поэтому это самое главное для него. Я так разумею, что за віком він вже старенький, так? Чи мені так здається тільки? Да, он на самом деле старожил у нас уже здесь и попал у нас уже в достаточно большом размере, то есть он был уже взрослым, ну ему лет уже больше 10. А скільки взагалі вони живуть? Опять же,
непонятно на самом деле, сколько они живут, потому что обычно в аквариумах и зоопарках животные живут дольше, так как там за ними ухаживают, их там любят, лечат, и все, что нужно, им делают. Я так розумію, йому тут подобається, раз він стільки тут живе. Да, наверное, ему все-таки нравится, и он на самом деле приходит общаться. Вот сейчас он так не сильно на меня набрасывается. Вот если его, например, после выходных не покормили, он утром в понедельник обязательно об этом рассказывает, даже если к нему не подходишь. Он забияка. Пожаловался. Пішли ми від тебе далі. Зачаровують мешканці цього акваріуму. Скажіть, як вони уживаються всі разом різних видів? Ну, на самом деле, в природе эти рыбы тоже могли бы жить вместе, несмотря на то, что некоторые из них хищники, например, вот индийский спинопер, или еще его называют рыба-миллион за вот эти вот его нули, хотя у каждой рыбы индивидуальное количество этих нуликов, и они отрастают в течение всей жизни, то есть по мере роста рыбы появляются новые пятна. И интересно, что с каждой стороны рыбы все равно индивидуальный рисунок, то есть он не повторяется, он не симметричный. Эти рыбы хищные, но не ночные хищники, они выходят на охоту уже когда становится темно, но опять же в этом аквариуме для них еды нет, так как рыбы они не могут жевать и откусывать, они глотают другую рыбу только целиком. Только маленьких, так? В аквариуме, да, нет настолько маленьких рыб, которые смогли бы пролезть им в рот, поэтому здесь просто соседи, здесь нет их еды. Здесь с ними еще вот плавает акуля и балу, это который вот с черной каймой на плавничках. На самом деле это барбус, просто своей формой тела он напоминает акулу, поэтому так назван. Достаточно безобидный. Но, по-моему, на акулу больше похож вот этот вот. А это у нас пангасиус. Если вот брали филе пангасиуса, либо тушку, это была вот эта рыба, обычно продается без головы, поэтому никто не знает, как он выглядит. Коли дивишся ему в очи, как его можно есть? Это же интеллект, Це ж улюбленець хатній. А от скажіть, будь ласка, що в нього таке на носику? Я так розумію, що це якась травма, так? Ну, на самом деле, он у нас очень пугливый, и посетители его пугают, поэтому если вот резкие движения, либо вот резкая вспышка от фотографии, он может врезаться в стену, в стекло, в камни, и поэтому он у нас вот такой вот получился единорожек. Товариші глядачі, увага! Якщо будете в цьому акваріумі, і в якому будь-якому акваріумі, я вас дуже прошу, не дратуйте хатніх улюбленців, якими є риби. Дивіться, вони теж лякливі, вони теж вас бояться, і вони хочуть бути здоровими. А ми йдемо далі! Здається мені, що такого релікта ми бачили в одеському акваріумі, і нас там запевняли, що він єдиний чи майже єдиний в Україні. Це правда? Ну, на самом деле, не думаю, что она единственная. Это у нас панцирная щука или миссисипский панцирник. Но просто позволить себе содержать такую большую агрессивную рыбу может не каждый. Поэтому они встречаются достаточно редко. Растут они очень большие. Конечно, лимитирующим фактором является объем, в котором они живут. Но в природных водоемах они могут достигать 6 метров в длину. А где они мешкают? Это у нас Северная Америка, район Великих Озер. Это очень древняя рыба, у нее, вот обратите внимание на чешую, она ромбовидная, не как у теперешних рыб. Эта чешуя называется ганоидная, и это признак древности. То есть вот этот вот вид щуки, он водился еще тогда, когда по нашей земле ходили динозавры. И мы побачим, как вы будете годовать этого реликта. Да, я очень надеюсь, что она будет все-таки кушать, потому что девушка у нас капризная, и... Как мне кажется, у нее даже есть интеллект. Вот мы пришли посмотреть на нее, а она на нас. А чем годуется такая девча? Ну, она тоже кушает другую рыбу. Интересно то, что в природе она может кушать не только рыбу, а водоплавающую птицу, и даже может охотиться на берегу. То есть, если пришла какая-нибудь там, какое-нибудь животное на водопой, она может увидеть копытца в воде, накинуться и затянуть воду. Там уже в воде она съедает. Ничего себе. Она съедает только тех, кто влазит ей в рот. Если она большая, тогда может позволить себе довольно крупную добычу. Если помельче, то что-то мельче. Ну, если она 6 метров, то таки да. Але в неї ж, я так розумію, паща відкривається не дуже сильно, так?
довольно сильно открывается. Побачимо. Насправді в цьому акваріумі дуже багато дивовижних речей. Крім того, що ми тут бачимо піраній, ми ще бачимо тут такі дивовижні елементи дизайну. Скажіть, будь ласка, Лариса, що це таке і як воно потрапило до вашого акваріуму? На самом деле, це настоящий череп корови. Ми його знайшли вже обглоданим. И нам хотелось придать какой-то изюминки этому аквариуму, так как пираньи считаются хищными и страшными, чтобы придавать устрашающего вида вот этим вот рыбам. Але ми хотіли подивитися, як їх годують, а вони чомусь налякалися. Насправді не такі вони страшні? Ну, на самом деле, да. В природном мире это вот действительно можно провести аналог. Вот это гиена, то есть она может укусить, она может разорвать, если ей это нужно. Но на самом деле она очень пуглива. То есть если вот сейчас мы поставили на них дополнительный свет, они уже испугались, это что-то новое, они лучше спрячутся, лягут и на самом деле не будут кушать, если изменились какие-то условия. Вот. В реке, конечно, они ведут себя немножко по-другому, потому что это их природная среда обитания, и там они могут себе позволить, потому что там они хозяева. Ось вам и прислів'я. Не такий страшний вовк, як їм лякають. А ми далі підемо. Тут ми бачимо теж піраній, але дуже лагідних. І, мабуть, не хижих, так я розумію. Да, несмотря на то, что черный паку растет очень большой, он в природе может вырастать до метра в длину и весить около 30 килограммов. Угу. У нас это примерно килограмма по 4 всего. Они не хищные, они фруктово-ядные. То есть у нас они едят яблоки, бананы, груши, сливы, виноград, все, что дашь. Еще наибольше полюбляешь? Сладкие фрукты. Сейчас мы посмотрим, как их кормят. Мабуть, ми їх теж налякали. Такі великі, такі полохливі. Ну, в наших умовах ви їх годуєте тикою і тими фруктами, що ростуть у нас. А що вони їдять у себе вдома? Коли амазонка розливається, вона заливає сотні кілометрів, і в це час плодоносять багато деревьев. Місні деревья намагаються розмножитися, вони вибрасують свої фрукти, щоб вода їх рознесла і як можна далі від материнського дерева уплити. Ці риби приспособились, они очень хитрые, они стоят под деревом и ждут, пока фрукт падает в воду. Он раздается вот характерный всплеск, вот этот вот хлюп, и рыба налетает и съедает. Они, в принципе, питаются любыми фруктами, орехами, может разгрызать даже орех резинового дерева, который трудно разбить даже молотком. Она его раскусывает, то есть челюсти довольно мощные. Внутреннюю часть съедает, шелуху, естественно, выплевывает. Если таких утримувати вдома, их потрібно бояться чи ні? Які там зуби, які щелепи, вони можуть завдати шкоди? Ну, якщо укусять, буде до крові. Ну, це обычно виходить случайно. Тобто спеціально вона нападати на людей не буде. Лариса, дякую вам за таку цікаву екскурсію. На сьогодні по маленьких акваріумах у нас подорож закінчена. І я вам пропоную перейти до великого тонельного акваріуму. І знову з Миколаєм. Отже, ми з вами знаходимось в унікальному за своєю будовою в Європі прісноводному акваріумі на острові Монастирський в Дніпрі. Що ж саме тут відбувається, що це за акваріум, як він будувався, нам розкаже Микола. Ну, це акваріум, як ви бачите, дуже великий, це найбільший акваріум в нашому закладі. Як ви думаєте, який об'єм води? Величезний, ну хоча мабуть, приблизно. Кілька сот тонн, думаю. Насправді тут 100 тисяч літрів води. Цей акваріум насправді серед прісноводних є найбільшим, мабуть, що в Європі. Глибина відсіку тут 3 метри. Тобто чоловік може туди запросто пірнути і поплавати. Тут представлені риби наших водойм України та ті види, які розводяться на прісноводних рибних господарствах нашої країни. Наприклад, які? Серед них це карпи, різні різновиди карпа,
Наприклад, оце голика. Бачите, у нього майже нема луски. Також є дзеркальний, рамчатий і отакий лускатий. Це дика форма карпа. Також є коропи кої. Це японський різновид карпа. Все в Японії було виведено дуже багато їх порід з дуже яскравим забарвленням. Також ми з вами зможемо побачити таких канальних самів. Це мешканці з Північної Америки білих амурів. Це з річки Амур. Ну і декілька наших видів. Це карась та сонячний окунь. А скажіть, будь ласка, про будову цього акваріуму. Він складається з кількох акваріумів, так? Те, так, що я бачу. Якщо ви бачите, то тут три відсіки, кожен з'єднаний з іншим. І над нами теж є вода, це приблизно до 70-80 сантиметрів води. Тобто риби можуть перепливати з одного відсіка в інший. Отже, глядачі, я стою під фауною Дніпра. Наді мною плавають сами та окуні. Такий акваріум такий єдиний в Україні, прісноводний річковий. Тут є на що дивитися, особливо рибалкам, які захочуть полювати на цю рибу. Скажіть, будь ласка, елементи декору цих акваріумів, вони надзвичайні. Це ж не ті елементи декору, які можна купувати в магазині. Як вони сюди потрапляли, де ви їх знайшли? Вони штучні чи вони природні? Ні, насправді всі елементи в нас, ну майже всі, вони природні. І так як акваріум дуже великий, ви праві в тім, що такі от корчі, такі коряги, вони підготувати їх тим способом, як для маленьких акваріумів, не є можливим. Тобто оці коряги, вони були підняті з дна річки і привезені сюди. Потім... Яким чином ви їх везли? Вони ж такі величезні. Так, ми ниряли. Це річка Оріль, вона неподалеко від Дніпра протікає. Ми, понирявши по руслу, знайшли отакі от, дуже цікаві корчі. Потім пилкою під водою випиляли, підняли і в прицепі машиною привезли сюди. Потім був ще такий довгий процес обробки, щоб ті хвороби, які є там в річці, не попали до акваріуму. І яким чином ви їх обробляли? Вони обжарювались паяльною лампою, потім оця вугілля все счищалося, і потім вони вже потрапляли сюди. Тобто температурна обробка, вона знищила майже всі мікроорганізми, які скажіть, там були. Скажіть, будь ласка, от ті всі коряги таким же чином сюди потрапили? Ну, майже всі. Наприклад, оця коряга, вона була знайдена у нас на набережні. Вона лежала і довго чекала на нас. Ми прийшли, думали дуже довго, як її треба, ну, як її можна транспортувати сюди. Потім рішення було прийнято дуже просте. Ми з товаришем пішли, вділи ласти, зіштовхнули її в воду і приплили на ній до акваріуму. Отак, така справа тримається суто на ентузіазмі. А скажіть, будь ласка, яке скло витримує такий напір води? Воно ж, мабуть, якесь особливе, так? Так, коли будувався цей акваріум, то це скло було на заказ зроблено на заводі, який виготовляє скло для підводних лодок. Тобто товщина цього скла 2 см. Угу. І скло загартоване, тобто як у автомобіля, воно при дуже сильному ударі розколиться на маленькі шматочки. Щоб не травмувати тих відвідувачів, які можуть раптом тут бути в цей момент. Крім того, те, що акваріум розділений на відсіки, це також запобігає тому, що якщо розіб'ється одне скло, то в інших відсіках вода залишиться. Тобто він не весь зразу ж зільється. А зараз я ще пропоную вам піднятися на цей дивовий акваріум та подивитися на нього згори. Із задоволенням. Все.
Увага! Це не побачать відвідувачі. Центральний акваріум. Вигляд зверху. Годівля риб. Взагалі-то санітарний день тут не буває відвідувачів, але тільки сьогодні, тільки для глядачів телеканалу «Фауна». Директор акваріуму люб'язно погодився показати, як обслуговується цей маленький куточок Великого Дніпра. Акваріумісти, час заздрити! Маринков Олег Миколаєвич, кандидат біологічних наук, доцент кафедри загальної біології та водних біоресурсів. Олег Миколаєвич, розкажіть нам, будь ласка, про співпрацю Науково-дослідного інституту біології та акваріуму. Так, звичайно. Науково-дослідний інститут, в його складі є лабораторія гідробіології, ікхтіології та радіобіології. Вже сама назва показує те, що ми співпрацюємо з акваріумом, оскільки риби – це ікхтіологія і також гідробіологія. Звичайно, наші дослідження присноводних екосистем стосуються гідробіологічних і ікхтіологічних досліджень, які ми проводимо безпосередньо на острові, оскільки сам комплекс акваріум знаходиться на острові посеред Дніпра, є доступ до водойми. Студенти проходять там практику, ми в літній період відбираємо різноманітні проби мальків, збираємо молюсків, досліджуємо біорізноманіття, а також витримуємо ці об'єкти в лабораторних умовах для проведення різноманітних досліджень. І, звичайно, на острові, на акваріумі є обладнані лабораторії, є можливість поставити експерименти. Студенти проходять практику на першому курсі і роблять свої курсові дипломні проєкти. На третьому курсі вони проходять переддипломну практику і набирають матеріал також для дипломування. Тим паче, що дипломні роботи можуть бути стосуватися як біорізноманіття гідробіонтів, так і саме акваріумних композицій. Студенти розробляють декорації для акваріуму, розробляють схему декорованого акваріуму і втілюють в життя свої акваріуми, які є складною композицією і мають науковий підхід для створення акваріумної композиції. І таким самим чином співпраця з акваріумом допомагає нашим студентам розвиватися як в науковому, так і в творчому плані. Дуже дякую, Олег Миколаєвич, за ваше інтерв'ю. Бажаю вам здійснення ваших планів на майбутнє і хороших студентів. Дякую, до зустрічі. З новими емоціями та вдячністю ми залишаємо цей острів, відкривши для себе ще одну туристичну зоцікавинку на мапі нашої країни. А я, ваш гід зоопарками України Олена Новікова, прощаюсь з вами. До наступних зустрічей на телеканалі «Фауна». Хай щастить!